Зробила кроковічність. У Дніпрі на вулиці Данила Галицького 17-річна дівчина випала з вікна 5-го поверху. Бригада медиків, яка прибула на місце події, лише констатувала смерть. Попередньо поліція кваліфікувала подію як нещасний випадок. Проте сусіди вважають інакше. Деталі дізнавалася знімальна група відкритого. Сьогодні вночі біля одного з будинків по вулиці Данила Галицького сталася трагедія. Десь у першій годині з вікна квартири на 5-му поверсі випала та розбилася 17-річна дівчина. Сусіди викликали поліцію та швидку. Бригада медиків констатувала смерть неповнолітньої Рити. За словами поліції, у квартирі, звідки випала дівчина, перебували двоє чоловіків – хлопець загиблої та його товариш. Поки що чоловіків допросили та відпустили додому до з'ясування обставин. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією «нещасний випадок». Про загиблу сусіди знають не надто багато. Кажуть, матір дівчини рано померла, тож її виховувала бабуся. З батьком вона майже не спілкувалася. Дівчина ще навчалася у школі та мешкала разом із чоловіком двічі старшим за неї. Я не думаю, що случайно. Ні. Я не знаю, я теж не знаю. Може, вона випала, може, вона на неї ж там якось ножом лізе, чи щось таке, тому що я вам скажу, що не була приємна. Може, так угрожала, чи щось таке, вона вже нікуди тікати, може, випрыгнула. Пані Ірина – матір 36-річного хлопця, з яким дівчина проживала до загибелі. Про події того вечора знає зі слів сина Дмитра. Понемножку випили. Потом она захотела сигарету, это самое, Дима ей не давал. Она взяла сигарету и вроде пошла в спальню. Ну и потом моментально там, я так поняла, что там говорит, бах-бах, шум какой-то был. Дима прибегает, никого нету и смотрит вниз, она внизу. Жінка каже, її син любив Маргариту, тому переконана, те, що сталося – нещасний випадок. Подоконники такі, зараз ж пластмаса, это, штани оцілі, вона там, мабуть, чуть-чуть, і все. Наразі тіло дівчини направили на судмедекспертизу. Правоохоронці з'ясовують причини трагедії. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».